Театральний сезон підходить до свого завершення, але це не зупинило акторів молодіжного театру презентувати нову виставу під назвою «Наш хуторець». Пісні, танці, розваги – все це веселе українське паті на театральній сцені. Ви розумієте, хуторець – це місце от напроти нас для розваг, там, гулянок різних. І хутор – це є то місце, де ми живемо отак от, разом. Такий наш невеличкий хутір. Не тільки театр, не тільки Чернігів, а вся країна. Над цією постановкою актори плідно працювали з музикантами ансамблю «Сіверські клейноди», що зробило виставу більш пісенною та мелодичною. Ми з'єднали українські народні пісні, принаймні пісні такі не дуже відомі. В цьому нам був допомогу заслужений дядь мистець, керівник художній «Сіверських клейнодів» Сергій Вовк. Це його пісні, він нам їх приніс. А наш музичний керівник Олександр Козаченко працював з акторами. Також там є допомогу нам і ансамбль «Сіверські клейноди». Так у нас була дружня співпраця. Дії відбуваються в Україні, але в різні часи. Тут немає конкретних дійових осіб. Всі актори виконують різні ролі та ілюструють різні ситуації з життя українців. Ну, власне, в цьому спектаклі немає таких героїв, як особисто герої, які характеризують певний образ роблять. Кожен в тій чи іншій мірі він переходить від одного образу в інший образ. Але в деяких місцях, наприклад, там я свідок. В деяких місцях я просто жінка, яка зайшла в метро. Веселощі – це добре, але головна думка вистави – показати любов до України без усіляких лозунгів, показухи та перебільшень. Всі ми сини України, всі ми її майбутнє. Головне одне, що народжуються нові люди, і вони будуть жити під цим голубим блакитним небом, під цим пшениця у нас жовта, як з нами. І немає великої, як це, що сказати, різниці в тому, що то флаг, чи то знам'я українське, чи то наша земля. Ми всі тут народилися, всі живемо, і всі ми українці тому, перш за все. Тож перед театральними канікулами не пропустіть останню можливість насолодитися акторською майстерністю майстрів сцени молодіжного театру.